У молодіжному просторі «Довгий хаб» днями проводився щотижневий тренінг для школярів громади. Під час зустрічі організатори проєкту розповідають про можливості навчання після школи, поступову сепарацію від батьків, долучаючи до проєкту спікерів з різних сфер життя. Ми з подругами вирішили створити проєкт, який би допоміг нашим одноліткам вирішити проблему, що робити після школи. З цією ідеєю ми прийшли навчання у громадської організації «Стан» та проєкту «Молоді амбасадори та амбасадорки розмаїття» у тренінгів. Зараз відбувається тренінг про емоційний інтелект. Вже відбувся про фінансову грамотність, ще буде про самозарадність, сепарацію та про те, як знайти свої сильні сторони. На цьому тижні підлітки мали змогу поспілкуватись із спікером з неформальної освіти. Я пройшла тренінг для тренерів і мала стажування на воркшопі з інклюзії, де у мене були дуже класні наставники. Я отримала практику також. Я організовувала два маленьких локальних воркшопи, один з інклюзії, другий з участі молоді. Пані Марія каже, тему для тренінгу обрала цікаву та актуальну – емоційний інтелект. Сьогоднішня подія, вона стосується емоційного інтелекту, і я вважаю, що це надзвичайно важлива тема, тому що зараз дуже важливо, щоб люди знаходили можливість порозумітися одне з одним і відносилися з повагою і терплячістю одне до одного. Не всі випускники знають, де навчатимуться та ким хочуть стати у майбутньому. Зі слів школярів, такі тренінги є пізнавальними та допомагають отримати необхідні навички. Цей проект насамперед як про сходинками дорослішання, як життя після школи. Це дуже важливо, так як наша молодь не завжди розуміє, як вона має і що вона має робити після школи. Тому ці тренінги дуже допомагають нам, як школярам, у майбутньому. Організатори тренінгу кажуть, що отримують зворотній зв'язок від учасників і бачать результати під час та після проведення заходів. Насамперед, куди поступати, то є вибір кожного, і ми просто допомагаємо їм вирішити та допомогти їх направити у правильне русло. Тому мені здається, що більшості нашим учасникам знадобиться це, тому що, в принципі, вони приходять, ми бачимо, що вони нас слухають, підтримають і роблять багато чого в нас. Зараз в нас ще лише відбувається сам проєкт, він ще не дійшов до завершення, але вже видно, що люди приходять, і ті, хто не були на першому тренінгу, що їм це корисно, що їм це потрібно, і тому я думаю, що цей проєкт буде, що він є дуже корисним для всіх і для нас також, як для організаторів. Надалі у просторі планують проводити щотижневі тренінги на різні теми. Все задля того, аби створити для молоді майданчик для обміну думок та ідей.